Тож, дорогі наші земляки, дорогі наші русини, дозвольте нам четвертий міждержавний фестиваль русинської культури «Червона ружа трояка» об'явити відкритим. Зараз до слова запрошується голова Краєвого общества подкарпатських русинів Микола Бобенець та голова Закарпатського обласного научно-культурологічного общества імені Олександра Духновича Юрій Продан. До слова хочу сказати, що Микола Миколаївич Бобенець є членом Світової ради русинів. Земляки, ставимо спеціально тут, бо я майдрубний, як Миколай, маю високо. Я радий вас вітати, гратулювати вам, що прийшов до нас на наше свято. Хто любить свою культуру, хто любить історію. Має велика цінність у нашому варіші, ото люди. Ото наші люди, наші прекрасні. Я вас усіх люблю, честую. Бажаю вам файно відпочити. А кого вписує журнал «Цюзнина», на днях має дістати. Уже вийшов, сість номер. Gratuluję wam. Слава Ісусу Христу. Дуже коротко хотів вам оповісти про те, чому назва «Червона ружа трояка» і чому виноградові. «Червона ружа трояка» – це фестиваль, який ми започаткували, краєве товариство, а зараз долучилося до організації і культурологічної общества імені Духновича обласної. Тому що ми хотіли показати і не тільки показати, а й побачити, як нашу культуру, культуру русинів за Подкарпаття, і також увидіти культуру русинів, які проживають і живуть на наших отарах із Україною, Подкарпаттям, а то Польща, Сербія, Румунія, Словакія і інші. Їм однозначно дуже цікаво видіти, як зберігається культура русинів тут вдома. І на багатьох фестивалях вони приїжджають з великим удовольствием. І тепер друге, чому у Виноградові. Ми вирішили маленько розширити географію проведення таких фестивалів, тому що практично фестиваль і «Червона ружа трояка», і старший малофестиваль «Червона ружа» завжди проводився в Мукачеві. Мукачево – прекрасний пані вариш, айбов. На Подкарпатті є більше таких варишів, як Мукачево, то і Свалява, і в тому числі і Виноградово. Мають люди видіти, і не наші люди, а й люди із Загодара, що русинська душа, русинська культура жиє на Подкарпатті. Хотів вам короткий свій виступ закінчити словами нашого русинського писателя Сергія Тудовшія, а іменно: «Доки буду бирувати, доки буде сили, буду всяде фурт твердити, що ми є русинами».